The catchphrase war. Крилата фраза «Війна до останнього українця», яку так часто використовує російська делегація в цьому залі як звинувачення, насправді є їхнім гострим бажанням. Як випливає зі зізнання Медведєва, вони дійсно збираються вести війну до останнього українця. Просто тому, що модель їхнього світу не містить ні України, ні українців. І це єдина причина, чому Росія так одержима українською стійкістю і глобальною солідарністю з моєю країною. Солідарністю, що призводить, зокрема, до постачання зброї для допомоги Україні здійснювати наше право на самооборону. Необхідно підкреслити, що рішучість Росії завдати шкоди мирному населенню України не зменшилася, а навпаки, значно посилилась. Росія збільшила кількість атак разом із кількістю ракет, запущених по Україні. Жодні теорії змови та безпідставні звинувачення не перекреслюють того факту, що ця війна почалась з порушення Росією територіальної цілісності України. Це цілеспрямоване прагнення президента Путіна знищити Україну та підкорити її народ, яке продовжує цю війну. Імперіалістичні плани Росії очевидні, і ця зустріч є черговою спробою відвернути увагу від її воєнних злочинів і агресії. Це як підпалювач, який звинувачує пожежників, щоб продовжувати свій злочин.